Вітаю глядачів, сьогодні подивимось ще одну модельку від виробника Mini Champs. Це Audi A6 Avant. Це вона в такій коробочці. Тут є коротенька історія. Щоправда, німецькою мовою. Ось такий напис на коробочці, вона в боксі. Ось виймем, глянемо. Ось в боксі Audi A6 Avant. Так, знизу виглядає. Як завжди, Mini Champs радує нас гарним виконанням, гарна якість модельок. Із фари окремі детальки. І знизу ось тут галогенки. Хромований обвід радіаторної решітки і знак Audi 4 кільця, сама решітка чорна. Колісні диски гарно зроблено. Видно гальмівні диски та гальмівні колодки. Проглядається. Салон такий кремового кольору. Ось панель приладів чорна, та важелі всі чорні, гарно розфарбована панель. Видно всі прилади, які там є. Ось дуже гарно, якісно зроблено. Ззаду стопи також окремі детальки. Ось номерний знак і напис Audi A6. Дзеркала наклеєна, фольга, таке як справжнє дзеркало. Ось салон гарно пророблений. Гарна моделька, гарна ціна була, недорога, вирішив купити її. Знизу також досить гарненько зроблено, газовивідна система. Окрема деталь з срібним кольором. Написи Audi A6. Логотип Mini Champs. Made in China. Зазначений масштаб 1:43. Кінці газовивідної системи хромовані. Труби з отворами. Ось гарно зроблено, щітка на задньому склі окремою деталькою. Ось така моделька. Дякую за увагу, до зустрічі.